О 7:25 на кінцевій зупинці громадського транспорту у 3-му Шевченківському мікрорайоні сьогодні, за підрахунками журналістів Суспільного, було 60 людей. У масках перебували не всі. Це черга на маршрутне таксі номер 89. Тут, за підрахунками Суспільного, 50 осіб. Серед них запоріжанка Ірина. Чекає на маршрутку, аби дістатися до місця праці. Розповіла, за цим маршрутом транспорту сьогодні зранку мало. Заходи нормальні, ну, маршрут 89 до. Заходи нормальні у нас в карантині, але маршрут 89 повинен бути активнішим. Коли червоної зони немає, тут стоїть на кінцевій зупинці дуже багато маршруток, а зараз їх немає. Потрібно збільшити кількість маршруток. Я стою 10 хвилин вже. На Заводській. На зупинці Заводська стояла, там багато народу, всі без масок стоять. Приїжджаю на кінцеву зупинку сюди, мені треба до лікаря. Тут теж кілометрова черга. Я пенсіонерка та не працюю. Якщо карантинні заходи стануть жорсткішими, то буду сидіти вдома. Я що не бачите, у нас як карантин, так 89-х зразу нема. А чи вакцинувалися, ні? Так. Одною дозою, двома? Двома. Що будете робити, коли все ж таки карантинні заходи стануть більш жорсткими? Що буде їздити на роботу? 83-річний пенсіонер Олександр Шатщенєв намагається потрапити до салону маршрутного таксі номер 89. Скаржиться, вже до третьої маршрутки не впускають. Це інвалід першої групи, вони не беруть. Інвалід першої групи, вони не беруть. На Гагаріна мені треба. Перший сказав, що людей багато, інший, що пільги відмінили. Він бреше, скоріш за все. Водії 89-го маршруту від коментарів відмовляються. Ніякода, ребята. Водій автобусу номер 94 Сергій Ніколаєв каже, щеплений двічі Файзером. Сертифікат у сімейного лікаря ще не отримав. Чи збільшилась у вас кількість транспорту на маршруті зараз перший день червоної зони? Вопрос не ко мені. Питання це не до мене, я не знаю. Впускає людей в автобус тільки в масці і на передні двері, тільки за кількістю сидячих місць. В цьому автобусі по 30 людей. Зранку на цей маршрут великих черг не було. Як будуть інструкції, що треба брати людей за сертифікатами про вакцинацію, то у нас додасться робота. Це додаткове навантаження на водіїв, перевірка документів. Люди у нас здебільшого адекватні, але є такі, які вважають, що це не обов'язково, чи порушує їхні права. Водій маршрутного таксі номер 9 Євген Зінкін каже, з переходом міста до червоної зони на його маршруті не збільшили кількість транспорту. Скільки загалом на маршруті зараз транспорту? Це треба у диспетчера спитати. Як впускаєте людей зараз? Тільки сидячі міста. Масці, без масці? Масці. Чи вакциновані самі? У мене вперша вакцина є. Якої вакцини, коли зробили? Pfizer. Мабуть, тижні два вже тому. Якщо от карантинні заходи будуть більш жорсткими, як, наприклад, у Херсоні? Звісно, будемо. Звісно, будемо зазнавати збитків у рази. Я сумніваюся, що люди будуть так працювати день-два і почнуть ставити машини. На кінцевій зупинці до салону транспорту не всі водії впускали пасажирів із масками. О 8:30 на зупинці громадського транспорту Іванова, куди маршрутки доїжджають з кінцевих зупинок Шевченківського району вже переповненими, було 15 людей за підрахунками Суспільного. Ну, 24, 89. Хвилин 20 чекаю на транспорт. Мені потрібна 4-та, 89-та маршрутка. Я на навчання їду до гуртожитку. В мене пара онлайн розпочалась. Якщо карантинні заходи будуть жорсткішими, то вакцинуватися не буду. Буду робити тест. Якщо буде ситуація погіршуватись, то ми на комісії розглядали це питання. Будемо приймати рішення більш жорстокіше. Тобто перевозити тільки вакцинованих. Це вакциновані, у яких є ПЦР-тести, у яких є довідки про вакцинування жовтого-зеленого сертифікату. Тих, у кого є, наприклад, там, в електронному вигляді в дії. Да? Тобто всі електронні або паперові носії, які підтверджують вакцинацію. Є у нас в постанові чітко прописано, це 1066, якщо я не помиляюсь, ось вона свіжа. Там чітко прописано, що людина, яка перехворіла, при наявності довідки від сімейного лікаря, що він з цими симптомами, ця довідка діє на 180 днів, мабуть, десь так. Тобто є замінник цьому, і, будь ласка, довідку берете. Ті, що заборонені там або не рекомендовано, це теж береться все від фахового
лікаря і собою. Зараз немає обов'язкової вакцинації саме водіїв транспорту. Зараз немає. Сьогодні жодних законодавчих актів, які регламентують вакцинацію водіїв, немає. Але тим більше протягом місяця щотижня відстежимо, як у приватних компаніях і в «Запорожелектротрансі» вакцинуються водії. Ми вимагаємо, щоб всі, хто бере участь в обслуговуванні населення, були вакциновані. Очікуємо, що найближчим часом будуть вакциновані всі водії. Я б не хотів зараз озвучувати кількість вакцинованих нині через те, що це дасть поштовх до зменшення кількості бажаючих вакцинуватися. Дар'я Пасічник, Олег Стругунов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.